Такси, здравствуйте. Добрый день. А подскажите, да, там надо хотим бабушку отправить на участок проголосовать. Сказали ваш номер, сказали. Говорите год. Чайка 2020. 2020, хорошо. Откуда бабушку забирать там? Олександра Бритвак приїхала на виборчу дільницю із бабусею. Дівчина розповідає, у мережі інтернет побачила інформацію про те, що назвавши спеціальний код, у таксі можна безкоштовно приїхати на дільницю та назад. Я викликала таксі, взяла бабусю, ми сіли в таксі, впродовж подорожі таксист питав бабусю, не мене, бабусю питав, за кого вона буде голосувати. От, бабуся була в мене підготовлена, тому я сказала, за якого кандидата. Він сказав, правильно, треба голосувати за Чайку, все буде добре, я вас відвезу туди і назад, я вас почекаю, поки ви проголосуєте. Біля виборчої дільниці, яка знаходиться у школі номер 26, автівку таксі заблокували представники громадського формування «Бузький гард». Керівник формування Ілля Зелінський розповідає, при патрулюванні отримали сигнал про підвози виборців. Ми здійснили громадське затримання цієї машини, поки не приїхала поліція. Поліція машину відпустила, всі дані, в принципі, взяли, зафіксували факт порушення. Ну і тепер, наскільки нам відомо, ця сітка вже не працює, «Чайка 2020», промокід вже не працює, нікого вже не підбирають. Таксіст нам сам сказав, що саме перевезення не безкоштовне, але люди не платили за проїзд, про що вони нам повідомили, на що він зауважив, що платить база. Представники вашої бази сказали, що поїздка безплатна. А ви скільки грошей взяли? Скільки ви грошей взяли? 55. Ви платили? Ви платили? Да. Не платили. Вот, люди говорят, ніхто нічого не платив. Що ви обманываете? Да. Я 55, мені база буде. Олександра Бритвак викликала поліцію та написала заяву. Поліція так приїхала, десь через півгодинки поспілкувались, ми написали заяву, пояснення. Ну, сказали, вони будуть розглядати. Ну, це така історія, я і на першому турі також викликала поліцію і не знаю навіть, чим це закінчилось. Поліція встановлює обставини події, говорить речниця Нацполіції у Миколаївській області Інна Парфенова. Ситуаційним центром поліції в ході моніторингу соціальних мереж була виявлена інформація з аудіозаписом розмови нібито оператора таксі з клієнтами про можливість безкоштовного надання послуг з перевезення виборців до дільниці у разі назви ними секретного коду. Вказана інформація була зареєстрована до журналу єдиного обліку. На місце події прибули співробітники поліції, які наразі встановлюють усі обставини події, її учасників, організаторів, а також свідків. Після того, як викликали поліцію, Олександра Бритвак знов зателефонувала у службу таксі та запитала, чи таксі відвезе назад, адже домовленість була саме така. Подзвонила їм ще раз, спитала, чи заберуть нас з дільниці, тому що ми проголосували і ми хочемо назад додому повернутися. От. Нам сказали, що фінансування вже закрите по цій програмі, по промокоду 2020. Запитали мене, чи по промокоду. Я кажу, так, вибачте, вже фінансування закрите на сьогодні. У промокоді для виклику таксі міститься прізвище одного із кандидатів на посаду Миколаївського міського голови Владислава Чайки. Керівник Миколаївської обласної організації партії ОПЗЖ, від якої висувається кандидат, Юрій Загородній, говорить, якщо така ситуація і мала місце, важко встановити замовників. Важко встановити, хто це робив. Чи це дійсно, так як написали Ніквісті, кодове слово було «Чайка 2020», чи це зробив опонент для того, щоб, скажімо, скомпрометувати нашого кандидата на посаду міського голови. Якщо у когось є такі факти, і якщо, як написали Ніквісті, що нібито є телефонна запис такої розмови, то, будь ласка, можна передати правоохоронні органи. Правоохоронні органи нехай займаються цим питанням. Голова штабу партії «Пропозиція» Олександр Мосін говорить, їхні спостерігачі на дільницях фіксували схожі порушення. На номерах участку у членів комісії від ОПЗЖ. На номерах дільниць у членів комісії від ОПЗЖ лежать списки людей, на яких написано «Чайка 2020 підвіз людей». І що люди, які телефонували в службу таксі і називали дане слово, їх возили на дільниці голосувати безкоштовно і потім привозили назад. Безпосередньо контроль цих людей, хто приїхав, хто не приїхав, вели на дільницях представники від ОПЗЖ. Була викликана поліція та написана заява в поліцію про факт підкупу виборців. Щодо порушення, яке тут може вбачатись, власне, це, якщо буде доведений факт, так, що це організовано саме
одним із кандидатів, то тут може початись надання саме послуг, яке супроводжується згадкою кандидата, що, по суті, називається підкупом виборців. Власне, тут вже підкуп виборців в себе включає не тільки, по суті, якісь продукти, а будь-яку неправомірну вигоду. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.